А у нас хороша новина. У нас світовий рекорд. Який? Світовий. Будь ласка, прийдіть сюди і поясніть, що сталося, поки ми тут говорили. Навіщо ви це зробили? Нічого не предвещало такого дійства. До того моменту, як в 5 часов колеги-журналісти нас не предупредили о том, що возможно мировое достижение. І таки да, ми дуже швидко провели експертизу. Я не побрит, что подтверждает то, что мы не готовились. Уже сейчас пресс-конференция длится больше 8 часов. И рекорд, не буду говорить чей, превышен как минимум на 45 минут. И судя по тому, что я слышу, вам еще придется часиков до 9-10, наверное, работать. Я понимаю, как это сложно. И желаю вам держаться. Ви самі приїхали? Вони самі подзвонили нам, ми не знали про це. Ну, то ми не планували нічого. Серйозно. Я вже знаю, я ж так не люблю нагороди. Дякую вам. А як ми не любимо на самом деле? Треба хоча б зробити пару фотографій. А, ще фото? Да, будь ласка. Окей. Нове достиження мирове за українським президентом. Дякую. Ура. Дякую. Дуже приємно. Держитесь. Дуже приємно. Давайте. Я ж скромна людина.